Швидко, смачно, дуже кляво вам готує піскарьова. Музика зі смаком. Вітаю вас, друзі! Незважаючи на карантин, гарна погода, весна прийшли до нас за розкладом. Тому сьогодні ми готуємо в програмі «Музика зі смаком». Так, що ж ми приготуємо сьогодні? Улюблениця будь-якого сніданку, чи раннього, чи пізнього – це яєшня з цибулею порій у вершковому соусі. Пальчики оближеш. Так, нам потрібно 4 яйця, 3 столові ложки вершкового масла, 1 велика стеблина цибулі порій, тільки біла частина, 1 пучок зеленої свіжої цибульки. Так, вам знадобляться ще жирні вершки, білий перець, чорний перець і дрібка прованських трав, морська сіль. Це все. Починаємо. Попередньо розігріваємо духовку до 180 градусів. Цибульку порій нарізаємо тонкими кільцями. Зелену цибульку мілко, дрібно нарізаємо. Далі розтопимо на сковорідці вершкове масло і складаємо спочатку цибулю порій, тушимо десь хвилини 3-4, середній вогонь, щоб вона така була прозора, знаєте, запахло, відчуваєте, який аромат. Потім додаємо дрібно нарізану цибульку, свіжу, зелену. Ще тушимо 2-3 хвилини. А потім додати кілька ложок вершків. Що я ще забула? Сіль, перець, прованські трави, все помішали. І не жалкуйте вершків. Звичайно, що буде смачно, але враховуйте, якщо вам треба дієта, ну тоді дієта. Треба обирати між приємним і просто смачним. Ну, а тепер починається справжня музика, як на мене. Беремо формочки для випікання і викладаємо на них цибулево-вершкову суміш. Ми її стушили, і це неймовірний аромат. Наступний крок. Вливаємо по одному яйцю в кожну форму. І зверху, як вишенька на торті, ще трошки вершків. І фінал. Ставимо в глибоке деко формочки з яйцями. Наливаємо в деко кип'яток, поверхній край формочок. Випікаємо в розігрітій духовці 10-15 хвилин. І все! До столу! Все буде смачно, все буде кльово. Ваша Таня Піскарьова.